ЗНО позаду, випускний попереду. Цього тижня у школах проведуть святкові лінійки, а далі випускний вечір, до якого більшість старшокласників почали готуватися щонайменше за півроку. Вибирали сукні, костюми, записувалися на зачіску та макіяж. Що цього року вважається модним, дізналася Ксенія Середа. Ось у мене випускне плаття з гіпервими вставками, довго в пол. Ось покажу вам його ззаді. 11-класниця Тамара Гукаленко показує сукню, яку надіне на випускний. Без блискіток стразів і відкритої спини. Дівчина каже, вибирала таку, щоб була практична і підкреслювала її красу. Продумала й зачіску, яка доповнить образ. Зачіску я хочу підібрати все назад, щоб у мене не було пробору, щоб красиво було видно сережки. І ззаду зібрати так гарно, щоб все було. Нічого мені не заважало. Допомагала вибирати вбрання двоюрідна сестра, яка й сама кілька років тому закінчила школу. Розповідає, перш ніж купити плаття, дізналися, що зараз модно, та більше орієнтувалася на власний смак. Саме головне завжди в платі – це класичний силует. З цим точно ніколи не прогадаєш. А от якщо думати о цвіті, то цвіт пудри – це точно правильний варіант. І, звісно ж, ткань, шифон, кружево – це все завжди в моді, тому… Вот это самое главное. Від масивних аксесуарів вирішили відмовитися, обмежившись сережками. А замість туфель вибрали босоніжки. Дівчина каже, без макіяжу і зачіски образ на випускний коштував близько 8 тисяч гривень. Например, вот это платье, если говорить о нем, здесь есть несколько трендов, которые на сегодняшний день модны. В первую очередь белый цвет, второе – это то, что платье кружевное, и третье – это голые плечи в этом платье. Український дизайнер Олена Бурба розповідає, в цьому сезоні популярні волани, квіткові принти, мережево, пастельні кольори й вишивка. Та насамперед убрання має пасувати. Хлопцям радить вибирати зручний одяг. В костюмах для мальчиків приветствуються світлі рубашки. Це може бути голуба, це може бути бежева, біла, дуже красива. Суміщення зі світлим костюмом. Костюм може бути світло-сірого цвіту. Це можуть бути віші із льна. Щодо аксесуарів, дизайнерка радить не масивні підвіски, а ниточку перлів. Варто звернути увагу на оригінальні клатчі, наприклад, у формі книжок. А от зачіски стиліст Наталя Радовінська радить практичні. Каже, вони завжди в тренді. Опять вошли в моду бабети. Очень модно у девочек вот такого плана накрутка. Естественная такая волна. Я її покажу. Це от я вам показую конкретний тренд. Да? Вартість випускної зачіски від кількох сотень гривень до кількох тисяч. Залежно від складності роботи і рівня майстра. Ксенія Середа, Олексій Трушин, Дмитро Шемчук. Новини на Першому.